Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Завжди рада з вами спілкуватися, тому що знаю, що щось цікавеньке будете розказувати, що і у мене, і у глядачів будуть очі просто запалати для того, щоб прийти до театру. Отже, 85 років. Так? Що це взагалі для, ну, як навіть сказати, театральної трупи, так? От для колективу? 85 років – це значна цифра. Ну, дякую. 85 років нашому театру, творчому колективу театру – це дуже відповідальність. Перш за все, бо, ну, як день народження, ти чекаєш гостей, ти готуєшся, ти приємно зустрічаєш наших колег, і дуже приємно, що до нас долучаються наші колеги з інших міст країни, і навіть з Молдови, ми повернулися з гастролі, з Молдови, з Білорусі, і це напередодні нашого ювілею ми гастролювали. Велика кількість вистав, які подивилися нашого театру, саме присвячених 85-річчю, і родзинкою такої святкування, це відбувся фестиваль «Homo Ludens», «Людина, що грає» в жовтні місяці, присвячена 85-річчю від дня заснування нашого театру. Це відповідально тому, що це історія. Це саме перше творчий такий потужний колектив на півдні України. І історія бере початок від шахторки Донбасу, це театральна трупа, яка приїхала до Миколаєва, залишилася, і в 34-му році, 1 грудня, відбулась вистава, якою бере початок наш театр «Оптимістична трагедія». І в січні 35-го року вже стаціонарно залишилась в місті Миколаєві. Відлик іде від цього. Ще чим унікальний наш колектив – це художній, академічний художній драматичний театр. В Україні нема жодного театру з статусом художнього, і це така відповідальність. Репертуарна палітра дуже така яскрава, багато прем'єр за останній час, багато творчих перформансів, акцій, які ми тут анонсуємо. Так, встигаємо слідкувати, актори просто мандрують країною і світом показують саме миколаївське мистецтво, я б сказала, так? От наскільки от миколаївські актори творчі люди і можуть це все розказати. Ну, що ще хочу сказати. 80 років виповнилось нашій заслуженій артистці України Сталіна Огошняк. Ми вітали її 24 листопада. Це відповідально. Це корифей нашого театру. Ми пишаємося, що Сталіна з нами зараз служить цьому мистецтву. І вона 50 років відпрацювала в цьому театрі. 30 років працювала завідуючою трупою. Вона пройшла багато директорів, художніх керівників, режисерів. Вона організовувала і це поєднання митців, майстрів, які перекладають молоді свою майстерність, і молодь, яка приходить, долучається до нашого театру. Театр, ну, як будемо святкувати? Перш за все, ми зберемо весь творчий колектив і не тільки творчий колектив нашого театру, і привітаємо урочисте творче зібрання. Кожен працівник отримує винагороду. Це дійсно хочеться відмітити цеха, які працюють над виставою. Це служби, які забезпечують діяльність нашого театру. 147 наших штатних одиниць, як кажуть там, служать мельпомені, і це дуже приємно, щоб привітати не лише її величність театр, акторів, режисерів, художників, а й майстрів, які працюють в цехах, які забезпечують організацію глядача, які роботи працюють на прохідні навіть, які зустрічають, і ми хочемо всіх привітати з цим заходом. Деякі творчі здобутки будуть показані, але і о 16-й годині, 1 грудня, ми запросили, на жаль, немає квиточків, дуже наміщує наша зала всіх, щоб привітати, показати, але ми запросили наших партнерів, наших колег, наших меценатів, наших спонсорів, постійних глядачів театру. Це теж дуже для нас відповідально, і ми дякуємо всім вам, миколаївці, що ви долучаєтесь до театру. І ми пишаємося, який подарунок для театру – це прийти в театр, подивитись виставу, і це почути оплески, це відзнака нашого праці нашого колективу. Я дуже вдячний кожному, хто працює сьогодні в театрі. І для мене, як для керівника, це відповідально, щоб відзначити на великому рівні, щоб привітати всіх, щоб це відбулося як подія в нашому місці. І я думаю, що ця сторінка перегорнеться і буде 90-річчя, 100-річчя і так далі. Я думаю, обов'язково миколаївці будуть приходити, тому що зараз театральне мистецтво набирає обертів.
студентів, я б сказала, по-іншому якось дивляться, і режисери створюють вистави вже під сучасну, я б сказала, молодь, сучасне покоління, так і у вас також багато вистав з'являються, але все одно хочеться зазирнути кудись ось туди, в ті сторінки історії, 85 років, і ви довгий час також є і художнім керівником, і директором, ви знаєте це все зсередини. Розкажіть, можливо, така важча, можливо, якась вистава була, от була ідея її поставити, але це дуже складно було. Ну, нема нічого нереального, щоб відпрацювати і забезпечити, як я шуткую, директор, художній керівник – це одна посада, так? Я говорю, десь директора з художнім керівником щось недоумовляється, і художній керівник хоче більше, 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 а директор каже, коштів не вистачає, давайте щось там зробимо, якісь проекти. Але ми це робимо, це міжнародні проекти. Я думаю, що майбутнє нашого театру – це популяризація, поліфункційність нашого театрального мистецтва. Як ми це і робимо, ми робили з Литвою, з Польщею, зараз з Болгарією зробили творчий меморандум, але буде трансрегіональні проекти. Це вперше в місті Миколаєві, коли відбудеться участь білоруського драматурга, головного режисера Брестського театру, до речі, ми познайомилися, вони прийдуть до нас, до Миколаєва, це буде поєднання. Молодий режисер Кахо Гагідзе з Грузії, який незалежно і трупа, колектив нашого Миколаївського академічного художнього російського театру. Це потужні декорації. Навіть, от як ви казали, дякую, що є і вистава для молоді. Зараз у нас є така дуже неординарна вистава «Хаос або жінки на межі нервового зриву», яка відбулася 15-16 листопада, і 6-го, до речі, і вистава буде йти в репертуарі. Це експериментальна робота. Вона комусь дуже сподобається, а комусь дуже не сподобалась. І це дійсно на часі, як кажуть. І вистава, яка показує всю нашу внутрішню склад, що хаос в нашій голові, що ми повинні зробити порядок, перш за все, в собі, щоб робити погляди. Це комедія, це навіть така на грані фола комедія. Ми зняли одяг сцени, ми зробили кавер-група, яка працює живим виконанням, і це експериментальне. Максим Галенко, це наш миколаївець, але зараз такий яскравий режисер в Києві. І навіть бажання, щоб вкладувати ще більше, є пишання нашим художникам-постановникам Олену Рикусову, яка дуже така потужня, роботі костюми і декораційні, сценографічні елементи. Ну, я хочу сказати, що кожен в нашому колективі, пошивчий цех, бутафорський цех, художній цех, реквізиторський цех, звукорежисерський, освітлювачний, ну, багато, не хочу нікого образити, але кожен в нашому колективі – це майстер. І хочеться зберегти цих майстрів, щоб вони продовжували створення умов, а я, як молодий, навіть менеджмент продюсування, та організації умов праці для реалізації більш потужних таких проєктів. Ну і як художній керівник теж є задуми. Ми хочемо анонсувати новорічні вистави будуть для діточок. Це «Бременські музики». Це така буде яскрава вистава, режисер Андрій Карай. Для дорослого глядача я хочу запросити всіх і подивитися «Любов не морква». Ми знаємо, що «Любов морков» є кінофільм. Так, це кіносценарій, який написав Андрій Куречик, це білоруський драматург, який дав право саме нашому театру ставити в Україні цю виставу. І що це буде відбуватися, ми подивимось на новорічні свята, щоб відпочити, прийти до театру. І вже 20-й рік на порозі, ми будемо робити «Казанова» вистава на день всіх закоханих, буде вистава «120 років від дня народження Екзюпері, маленький принц». Це така для сімейного перегляду вистава, дуже яскрава. Лев Сомов, от вчора ми телефонували, з січня починаємо репетиції, комедія «Оскар» на день всіх жінок буде така вистава. Стала прем'єра. І як вже анонсував, завершення театрального сезону буде Кахо Гагідзе, режисер вистави «Homo Ludens», «Людина, що грає». Так є назва, і у нас фестиваль. І це буде такий лакмус нового етапу. Театр трансформується. Сучасний український театр повинен змінювати підхід. Як от ми дивимося, і вистава, і виставки, і будь-які перформанси, які відбуваються в одній будівлі, і це все поєднує театр, це сучасність майбутнього нашого театру. І новітні форми повинні працювати в нашому театрі. Як зберігатися класичний театр, історичні, фахові такі, знакові такі вистави, які ми будемо, до речі, показувати на ювілейному вечорі. Вистави, уривки, трейлери, тризери якісь, коротенькі такі вистави, які
знаково зробили якісь події в нашому театральному колективі. І це дуже приємно, що є майстри, які передають це на сцені. Молоді режисери, більш досвідчені режисери, молоді актори, більш досвідчені актори. І це є поєднання історії нашого театру. Це круто. Я вже сиділа, слухала про вистави і в голові собі вже занотовувала, так, куди вже треба піти, на що я хочу подивитися. От, наприклад, на Новий рік я б хотіла подивитися вистави, тому я думаю, у вас також в голові вже склався план, куди вже варто сходити, що подивитися. Я вам дякую. Я вітаю дійсно всіх з Миколаївського театру також, тому що часто ми і співпрацюємо, і з Таліною Легошняк ми також знайомі, спілкувалися. До того ж, ви можете також, глядачі, переглянути нашу бесіду, наші сторінках у UA Миколаїв або на YouTube-каналі, тому що дійсно така цікава жіночка. І взагалі про театр дуже багато можна говорити, та немає маємо часу. Я дякую. Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру, був сьогодні у нас в гостях.